Усім привіт! З вами я, Надія Бондарець, і раді вітати вас на нашому YouTube-каналі для перегляду наступного огляду. ProDeep – французький бренд звукового обладнання. У Франції назва бренду вимовляється ProDeep, таким продовгуватим «і». В Америці, в Німеччині його вимовляють як ProDeep, а в Польщі – ProDeep. Тому бренд спокійно ставиться до різних вимов назви. Як проживеться в Україні, навіть не знаю. Особисто мене, вивчаючи історію цього бренду, привабила сама стратегія, сама концепція. Вони в пріоритет поставили саме користувача. Вони аналізували, опираючись на французький ринок, на що є попит, чого не вистачає, в рамках якого бюджету, з яким технологічним рішенням, що маркетологи працювали суперпотужно, і після цього вже під певне завдання шукали рішення і виготовляли продукцію. Так, продукція виготовляється в Китаї, тому що сьогодні це доступніше, бюджетніше, не потрібно шукати запчастини, все знаходиться в рамках однієї країни. Особисто моя історія, завдання від замовника з'явилося знайти мікрофон для підзвучки Домри Прими, в якій дуже маленька розетка на деці, і закріпити якийсь альтернативний мікрофон було досить складно. Щоб вони вже мали досвід мікрофонів на липучці, і він їм просто не зайшов, тому що це в музичну школу, для дітей треба, щоб така якась надійна конструкція була. Перелопативши всі мікрофони, які є в Україні, поглянула на асортимент ProDeep і знайшла мікрофон. Зараз залишу картинку результату, який мені надіслали з музичної школи користувачі. Що ж в результаті вийшло? І я дійсно зацікавилася саме мікрофонами, тому що варіантів кріплення стільки, що в других брендів я таких рішень не бачила. Але сьогодні про студійні монітори. Бренд ProDeep саме почався зі студійних моніторів. Бренд вже 22 роки, з 2000 року, виробляє студійні монітори. Звичайно, як і з усім, на що я роблю відеоогляди, поглянула на їх рейтинги на міжнародних майданчиках з продажів звукового обладнання. Так от, ProDeep там є, і він має дуже високі рейтинги. Монітори ProDeep користуються великим попитом. Основна причина, що вони виробляються в класних звукових рішеннях, досить результативні, але за кошти доступні навіть для студента чи для фахівця в регіонах, в маленькому містечку чи в селі. Розглянемо ProDeep Pro 5 V3. Це вже третя версія, третє покоління саме цих моніторів. Це активний студійний монітор, широкосмуговик 5 дюймів, високочастотник 1 дюйм, вага монітору 5,5 кілограмів. Це свідчить в першу чергу про компоненти, з яких виконаний цей монітор. Чим легший монітор, тим простіші, легші зазвичай компоненти. Але це не точно. Зверну увагу на значну перевагу для бюджетних моніторів в такому ціновому сегменті. Це передній фазоінвертор. Ось цей отвір – фазоінвертор. Він також грає значну роль в звучанні студійного монітора. Якщо він у вас буде розміщений на тильній стороні, вам треба буде забезпечити відстань від стіни. Також ця стіна має бути покрита звукопоглинаючими матеріалами і бути обережними в розрахунку відстані від стіни до монітора, щоб не наловити протифаз. Що ж зі зворотньої сторони цього активного монітору? На зворотній стороні монітора розміщені варіанти його підключення. XLR, балансний джек і класично небалансний RCA.
Регулятор рівня гучності із зручним маркуванням, а також фішка цих моніторів – регулятор із функцією налаштування рівня гучності окремо високих частот в межах 3 дБ. Застосовується, коли необхідна корекція саме високих частот в приміщенні. Особисто я рекомендую робити пріоритет на XLR-і, але якщо не маєте такої можливості, то обов'язково застосовуйте балансний джек. Коли у вас на конекторі дві смужки, він не обов'язково є стерео. Можливо, він виконує функцію саме балансного. Балансне, небалансне з'єднання, в чому пріоритети, можливо, колись окремо відео напишу, або можете переглянути у інших саундблогерів цю інформацію, що балансне з'єднання, воно завжди буде чистішим, воно може передаватися на більші відстані комутаційних кабелів, тому завжди обирайте балансне з'єднання. Але зверну вашу увагу, що можна застосовувати, підключати одночасно один із цих трьох конекторів. Всі три одночасно не працюють, навіть два на вибір. Обираєте один і підключаєте. Слухати монітори через петличку, я розумію, що ще те задоволення. Тому варіанти, або ви маєте довіритися мені і моїй думці, або ж ви зможете відвідати музичний магазин, який є представником бренду ProDeep в Україні, і послухати в них ці монітори. Попередньо, перед записом цього відео, ми вже послухали різні стилі, різні напрямки. Зараз увімкнемо оркестрову українську повнодіапазонну музику і попробую дати свої характеристики під час прослуховування. Класик української класичної музики «Тавтологія» Микола Лисенко. Гарний запис оркестру. Ось, щодо високих частот, середніх частот, високої середини, ясна деталізація, чітке звучання, без такого вираженого мила і завуальованості. Низькі частоти, досить стримані, сфокусовані, з класного все знаходиться в балансі, бо в бюджетних моніторах трапляються, що високі, низькі частоти розбалансовані. Атака на всіх частотах одночасна. Тобто, отак, щоб абстрагуватися від всього і слухати монітори ProDeep, це було вперше, коли я могла на студії сісти і протягом цього тижня послухати монітори, відпочиваючи і аналізуючи. Щоб слухати саме монітори, а не резонанси столу, особливо скляного, полиці, якогось підручного девайсу, тумбочки, рекомендуємо встановлювати на спеціальні стійки. Вони можуть бути підлогові, настільні. Сьогодні є спеціальні амортизуючі резинові, ну як назвати, лапки, підставочки. От, але вони прораховані і спеціально створені для моніторів. Таким чином ви отримуєте ту якість, яка була задумана виробником. Тримайте на екрані АЧХ – амплітудно-частотна характеристика, в якій видно, що виробник не полінувався. І на 55 Гц в нього вже є звучання, а не підйомчик, як багато хто вказує, що в нас там частотний діапазон від 55 Гц, і від 55 Гц там в нього там плюс 3 дБ, і поступово монітор починає розкачуватись. Зібрані монітори ProDeep досить класно, що немає ніде ніяких зазорчиків, ніде не розшатано. А окремо мене привабила ось ця внизу
така прорезиняна прослойка, щоб монітор не ковзав, не танцював на ваших стійках. Чому монітори ProDeep ви, можливо, не зустрічали раніше? Тому що коли ви виставляєте фільтр по пошуку від найдешевших до найдорожчих, то більшість виробників вказують ціну за штуку. А монітори ProDeep вказують ціну вже за пару. Студійні монітори ProDeep Pro 5V3 знаходяться в ціновому діапазоні між M-Audio BX5 і KRK Rocket 5. Висновки. Ціна абсолютно відповідає якості і наданим функціям. По характеристикам, по будові і по можливостям ProDeep Pro 5V3 вони можуть займати лідируючі позиції в своєму сегменті. Монітори з французьким характером створені з думкою про людей. Коли є бажання творити, але бюджет дуже обмежений, варто звернути увагу на продукцію бренду ProDeep. Монітори ProDeep. В Україні вони офіційні, є сервісний центр в Києві, є можливість придбати за безготівковим розрахунком, можна придбати для державних структур і в оплату частинами. Тому рекомендую додати ProDeep Pro 5V3 в свою інформаційну скарбничку. І з вами була Надія Бондарець. І до нових зустрічей!